Всім привіт! Закінчився сезон вирощування динь та кавунів. Це в нас. Залишилася купа кавунів, трішки динь, багатенько бур'яну на грядці і великий досвід. Роблю для себе висновки, що дині, окремі сорти, треба обов'язково висаджувати під різну капельну стрічку. У мене вийшло так: дуже рання диня небо. У неї термін дозрівання 50-55 днів. Це я так вирахувала від висадки розсади. За нею відразу диня Раймонд. У неї до 80 днів термін дозрівання. Тобто небо вже треба не поливати, тому що вона дозріває, набирається цукрів. Раймонд треба поливати, тому що вона наливається. А в мене все на одній капельній стрічці, ще й кавуни тут. Тому на той рік буду робити коротенькі рядочки і окремо різні гібриди, терміни дозрівання. Був дуже малий асортимент. Усі разом дині ми висівали 20 квітня, на грядку висадила 20 травня. І з 8 липня у мене достигли дині Нево одночасно. І вона не буде чекати, доки я хочу сьогодні ту з'їсти, завтра ту. Всі вони достигли, і потім майже 2 тижні ми чекали Раймонд. Тому треба якусь посередині диню знайти. Кажуть, що дуже солодка диня Амал. Ще не пробувала, але дуже хочу спробувати. Вже в тому році я визначила, що дині обов'язково прищипувати над 3-4 листком головне стебло. Я в тому році одну рослину для експерименту залишала. Дині на ній зав'язалися, на тій, що я не прищипнула взагалі. Але були вони набагато дрібніші і пізніше. Хай вони й пізніше достигнуть, так у нас через те, що довго на грядці лежать дині, вони хворіють і тоді взагалі не дозрівають. Так само обов'язково треба формувати врожай. Оці рослини, що в цьому році я сформувала, залишила по 2 дині, і пагони прищипнула над 5-м листком, ті, що не плодоносять. Ми всі з'їли, і Раймонд достиг. Були дині до 4 кг. Я вам скажу, що це велика диня. 4 кг ще треба з'їсти. Соковита, солодка. Оці всі в мене обидва. Тип ананасні. Можливо, треба спробувати другий тип. 2 кущі. Дуже довго не хотіли зав'язувати дині, я їх так і залишила, не сформовані. Спочатку прищипнула головне стебло і все, не формувала. На них зав'язались на одному кущі 4 дині, на другий 5. Вони взагалі менші від сортового розміру, не налилися, достигли просто, мабуть, час їм настав, прихворіли, тому що було дуже густо, багато листя. Оці кущі, що я сформувала, вони були компактні, листя небагато, диня бачила сонечко. Звичайно, в цьому році сонечко таке, що достигли всі одночасно, давно такої спеки не було. Ще в цьому році я запізно розпочала обробки від хвороб. Ми обробили триходермою, уже коли побачили, що жовкне листя на кавунах. А дині, я ще як висаджувала розсаду 20 травня, я вже бачила ці жовті плями. Тому на той рік я підготуюся обов'язково заранше, куплю декілька біофунгіцидів, тому що ж і хвороби звикають до чогось одного, і буду обробляти. Це не так важко, тому що дині такі ж смачні цей рік були, солодкі, великі. На мульчуючій плівці, більш за все, я більше не буду висаджувати. Я не бачила, що під плівкою. Мабуть, забагато поливала. Декілька кущів у мене була коренева гниль. Мою капельну стрічку з'їдала, я дуже часто ремонтувала, бачила, що вода протікає, медведка. Прямо перекусувала, як коняка, я витягувала 2 частини капельної стрічки. Незручно боротися з шкідниками під плівкою. Коли настала дуже велика спека, тяжко було рослинам. Я ще дині посадила біля теплиці, щоб їм тепліше було. Диня любить дуже сонечко. Мабуть, не стільки, не готова вона була до такого пекла. Дині були посаджені в один рядочок через 75 сантиметрів. Як дивилася, для Нево це було добре, для Раймонда було густувато. Хоча подивилася в інструкції, однаково йде схема висадки, що в Нево, що в Раймонда. А з кавунами ми експериментували і висаджували 2 рядки через 1 метр.
спочатку через 50 сантиметрів в ряду. Це дуже густо. Хоч кавун був дрібний, нехай буде і кавун дрібний, він все рівно солодкий, але хвороби ж там більше заводяться в оцій гущавині. Далі ми посадили через 1,40 м. Метр ширина і 1,40 м рослини дуже гарно були. Кавуни більші, красивіші вони і довше. Листя залишалося зеленим, не хворе. Навіть забрали ми кавуни, а листя ще зелене залишилося. Вони ще й квітнуть собиралися другий раз. Прибираємо, вже нічого не залишаємо. Ми експериментували з густотою посадки, щоб пагони встигли сплестися один з одним. І коли сильний вітер, то не перекидало рослини. В цьому році спробувала фіксаторами, коли маленькі були рослини приколоть. Коли вони трішки підросли і вже вусики були на кавунах, ми грудочками землі придавлювали. В цьому році таких проблем уже не було, що перевертає кавуни. Для себе зупинилися кавуни 1 на 1,40 м. Це найкраща схема посадки. Так само будемо пробувати обробляти біофунгіцидами. Із гібридів найкращий, найранніший талісман справився за всіх ранніх гібридів. Із пізніших гібридів – бедуїн, найсолодший, з яких я пробувала. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тут був тунель із динями і кавунами. Прибрали, щоб бур'яни не розводилися. І так само прибрали, де були кавуни. Уже вони достигли, ті, що квітнуть, з них діла не буде. Кукуруза, оце ракель, ми ще не їли, тримаємо для того, щоб хоч на рибу качанчик був. Буває, гарно клює риба на кукурузку домашню. Оце ракель, далі оверленд.